Окопні свічки для українських захисників виготовляє Катерина Мікла. Розпочала працювати з початку осені і за цей час змайструвала понад 100 екземплярів. Процес роботи складний, але цікавий. Спочатку волонтерка працює з картоном. Його потрібно очистити від скотчу та нарізати смужками. Важливо різати смужки по вертикалі, щоб гофра дивилась, лягала по горизонталі. От де гофра, вона по горизонталі, я ріжу по вертикалі. Далі Катерина вимірює висоту бляшанки, яка стане тарою для свічки, щоб знати, скільки необхідно відрізати картону. Тут 3 сантиметри і відмічаю, нарізаю по 3 сантиметри. Наступний крок – скрутити смужку картону. Для цього в Катерини спеціальний пристрій, який змайстрував її чоловік-військовослужбовець. Така конструкція значно спрощує та прискорює роботу. Значить, на себе кручу. От так от легко і швидко в мене виходить такий от рулончик. І я його ставлю сюди, бляшанку. Стрічки важливо скручувати не надто туго. Картон виконує функцію гнита, за рахунок чого горить свічка окопна. От, і, значить, її краще робити так, щоб було і повітря трохи між картоном, щоб свічка не дуже сильно коптіла. В картон потрібно ставити маленькі відрізки картону, які в подальшому і будуть підпалювати. Далі топимо віск, підійде будь-який. Наразі в цьому матеріалі є потреба, тому волонтери будуть раді допомозі. Це, значить, принесли і з церкви, і такі столові звичайні. От, тобто немає значення, головне приносити багато воску, щоб ми могли переплавлювати і заливати. Розтоплений віск заливаємо в тару з картоном. Я спочатку попадаю воском на гніти, їх треба також добре облити, і по чуть-чуть заливаю свічку. Віск осідає при застиванні, якщо потрібно, я потім доливаю віск. І ось результат. Готова окопна свічка. Ось готова свічка. Значить, за допомогою такої свічки ми можемо підігріти собі їжу, погрітись або висушити одяг. От зараз ми запалимо і побачимо, який у нас вогонь. Така свічка дуже практична. Невеликого розміру ми стараємось робити, щоб можна було їх з собою брати, щоб вони не були дуже важкі, щоб вони були мобільними. От така свічка горить 2 години, це точно. Особливість такої свічки – майже відсутній дим. На позиціях не можна розпалювати вогонь, тому що йде дим і це небезпечно. Ця свічка не димить і весь дим циркулює всередині, можна побачити, поміж картона. Привіт! Я знову з матеріалами, як наші москвичі. Чи є щось нове, що можу забрати? О, привіт! Так, звичайно, я вже підготувала тобі ящики з свічками. Окопні свічки Катерина передає волонтерам, а ті, в свою чергу, приносять їй картон та інші речі, необхідні для виготовлення свічок. Робота кропітка та надважлива. Необхідно забезпечити наших бійців теплом до початку холодів. Вже з кінця літа ми зрозуміли, що потрібно якось допомогти, якщо ми це можемо. І один із таких інструментів – це окопні свічки, які виготовляються з підручних матеріалів волонтерами, але мають широке застосування як на лінії фронту, так і для людей, які знаходяться, які недавно на звільнених територіях, де є проблеми з опаленням і з світлом. Волонтери скооперували зусилля, коли почули про таку потребу на фронті. Відтак робити окопні свічки розпочали в різних куточках Закарпаття. Майстрині передають готові вироби волонтерам, а ті відправляють їх військовим. Головне – це злагоджена робота. Я дуже щаслива, що можу допомогти нашим військовим. Разом до перемоги!